Добрий вечір. На годинку 19:00 час новин Львів. В студії працює Зоряна Дичак. Сьогодні випуску. Підтримка наших воїнів. Чи можемо дати атовцям більше? Вшановуємо героїв минулого. На межі Львівщини та Закарпаття і сумом згадали Карпатську Україну. Кір відступає. Та чимало батьків не вакцинують дітей попри смертельну небезпеку. Про це говоримо нині, отож, розпочинаємо. Почути і допомогти. Війна з Росією щодня ставить перед нами нові виклики. Ціна за майбутню перемогу дуже висока. Та ніхто не буде забутий. Учасники АТО та члени їхніх сімей мають постійну підтримку від держави і області, зокрема. Аби вона стала ще відчутнішою, обласні очільники провели чергову традиційну зустріч з учасниками бойових дій на Сході. Зустрічі з українськими воїнами, які боронять наш спокій на східних кордонах держави та їхніми родинами, в Львівській облдержадміністрації започаткували ще 4 роки тому, щоб допомогти вирішити соціальні, медичні та будь-які побутові проблеми учасників АТО, ООС та їхніх сімей. Адже Львівщина має ким пишатися. Вона одна з областей з найбільшою кількістю воїнів, які захищали та захищають Україну. Понад 24 тисячі учасників бойових дій саме з нашої області. Більше тільки з Донецької області та з Києва. І хлопці, які відіграли велику роль в новітній історії країни, не можуть залишатися наодинці зі своїми негараздами. Аби допомогти їм адаптуватися після війни, в області діє комплексна програма з підтримки учасників АТО, ООС. Хлопці можуть скористатися різними можливостями, не тільки у виплаті різних видів допомог, а й можливості по придбанню житлу, можливості поправити своє здоров'я, можливості здобути нову освіту або перекваліфікуватися, можливостями започаткувати власну справу, можливостями бути активними членами суспільства, і вже тут на сьогоднішній день, перебуваючи на мирній Львівщині, завдячуючи їм, розвиватись, показувати успішний приклад для інших. Донечанка Стела Мусаєва у 2014 році, коли війна постукала в її двері, не тікала і не ховалася, а пішла служити в добровольчий батальйон «Айдар». Згодом лікувалася у Львові. Тут і залишилася з дітьми, бо відчула подяку за свій патріотизм. Довгий час я проживала на квартирі, але через те, що паперові нюанси і тому подібне, то проживала на квартирі. Мені надали грошову компенсацію, я купила собі житло і з дітками проживаю в власному житлі. Львівщина лідирує у закупівлі житла або виплати компенсації для учасників бойових дій. В області квартири отримали вже 253 родини. Ми не лишаємося на самоті своїми проблемами. З любою проблемою ми можемо звертатися до влади, особисто мені і Бульжанкам, вдовам. Не відмовили ніколи. І я маю дитину. Дитині допомагають. Так само виділили житло. Тому в мене тільки слова вдячності. Не всі на зустріч приходять зі словами вдячності. Більшість скаржаться та просить допомоги у вирішенні житлових, земельних та інших соціально-побутових питань. Без уваги не залишився ніхто. Отримали учасники АТО, ООС і інформацію про діяльність нещодавно створеного Міністерства у справах ветеранів війни. Ще не кожен про нього знає, а воно якраз покликане всіляко їм сприяти. Саме перше, це треба облікуватися їх. І вже закон прийнятий про єдиний державний реєстр ветеранів. Обліковані ветерани – це оцифровані пільги, це розуміння, скільки з державного бюджету має витрачатися на перевезення, тобто на весь перелік пільг. Відповідно, можна буде в майбутньому набагато краще і набагато більш зрозуміліше і прозоріше формувати бюджет України на наступні роки. На жаль, війна вимагає жертв і забирає життя. Від її початку Львівщина вже має 301 загиблого та 241 померлого ветерана. Ще 742 особи з інвалідністю внаслідок війни. І як би цього не хотілося, але ці цифри будуть рости, поки не буде здобута перемога над окупантом. А ми повинні не тільки вклонятися героям, які віддали життя, захищаючи Україну, а й допомагати тим, хто повернувся з війни живим. Андрій Сиротяк, Андрій Борисов, «Час новин», Львів, 5 канал. Україна, що прожила 3 дні. На Львівщині вшанували розстріляних героїв Карпатської України. Минуло 80 років з дня утворення держави та трагедії, що спіткала патріотів. Біль не вщух і досі. Урочисте покладання квітів і панахида відбулися на Верецькому перевалі. Це межа Львівської та Закарпатської областей.
Відповідно до пошукових даних і свідчень істориків, на території колишньої Карпатської України, зокрема в селі Климець, існує близько 600 захоронень. Пошукові роботи розпочалися ще в 2007-2008 році, і в 2008 році було віднайдено перших 10 січовиків Карпатської України. Станом на сьогодні вже віднайдено і перепоховано 22 січовики Карпатської України, роботи продовжуються. Карпатська Україна чи не перший вияв українських національних прагнень до незалежності. Клаптик Закарпатського краю у 1939 році сколихнув своєю рішучістю та єдністю пів Європи. Імперії помстилися волелюбним українцям вогнем і мечем. Ми повинні пам'ятати і тих борців, і тих сьогоднішніх борців, і тих борців, які в процесі потім була. Повстанська армія, українська повстанська армія, також були борці. Чомусь наша Україна, вона вистраждала, напевно, дуже багато. Напевно, немає в світі такої країни, щоб так страждала, як Україна. І воно направді так є. І через то ми кожний рік збираємося тут. Це вже стало традицією. Вшанувати пам'ять героїв Карпатської України, що на витоках боролися за державний суверенітет, зібралися мешканці майже всіх районів Львівщини. Цього року ми ще й взяли з собою і дітей, адже патріотичне виховання це має бути є дуже важливим. І ми маємо розвивати майбутнє наше молоде покоління, щоб вони знали, що трапилося. Українська молодь зараз теж, як ніколи досі, відчуває гостру потребу шанувати свою історію, популяризувати її та захищати. Вони герої. І вони спасали, і треба їх вшановувати. Сьогодні ми вшановуємо дату тим людям, які колись тут померли. На мою думку, це дуже важливо, тому що як ми не будемо пам'ятати те, що було в минулому, то майбутнього у нас не буде, якщо ми не будемо пам'ятати цього. Якщо ми будемо вшановувати, то буде в нас майбутнє, і воно ніколи не пропаде. Пам'ять про полеглих, то поки ми можемо говорити про багато речей. Ми повинні пам'ятати їх чин, ми повинні пам'ятати звірства, які чинили над нашими хлопцями, наші, так як до сусідів, які скаляють зуби на нашій землі. Пам'ятні спільнодії вкотре демонструють, що українців гуртує одна на всіх Україна, одна на всіх мета – увічне неминуле та гідне майбутнє. Для всього українського народу дуже важливо пам'ятати своїх героїв, які воювали за незалежність нашої держави. Саме завдяки ним ми зараз маємо можливість вільно розвиватися, говорити українською мовою, молитися в нашій українській церкві, розбудовувати нашу свою державу. Меморіал полеглим захисникам Карпатської України незабаром оновлять іменними таблицями, як тільки зберуть усі довідки про загиблих. Олена Кордоба, Час новин, П'ятий канал, Львів. Кір іде на спад. Упродовж місяця рівень захворюваності знизився більш ніж на 2/3. Вакцинували майже половину школярів. Львівщина лідирує за показниками України, повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Нагадаю, що Міністерство охорони здоров'я України, Центри громадського здоров'я, облдержадміністрація, місцеве самоврядування, освітяни та лікарі сформували план імунізації тих дітей, які пропустили планові щеплення. В кампанії від 1 лютого до 13 березня на Львівщині мобільним бригадам і місцевим лікарняним пунктам вдалося вакцинувати більше 25 тисяч людей. Загалом у Львові працювали 22 бригади, в області – 40. Це приблизно 28 тисяч дітей не вакциновані. Впродовж інформаційної кампанії медики зафіксували майже 20 тисяч письмових і 2 тисячі усних батьківських відмов. На щастя, зараз стан справ із кором кращає. За минулий тиждень трапилося 139 випадків захворювання. Нагадаю, в піковий час за тиждень інфекцію підхопили майже 600 осіб. Кампанію щеплення на Львівщині не припиняють і далі. Ремонтують дороги. В області ліквідували ямковість на 42 тисячах квадратних метрів автошляхів. Загалом з початку року до належного стану відремонтували майже 500 кілометрів доріг місцевого значення. До другої декади квітня вибоїни мають залатати. І потім дорожники візьмуться за капітальні ремонти. Адже близько 6 тисяч кілометрів шляхів на Львівщині потребують ремонту.
Від берега до берега міст в селі Залізьке Жидачівського району отримав нове дихання. 11 років тому перехід було визнано аварійним, але ним продовжували їздити автівки і ходити люди. На свій страх і ризик. Зараз поруч завершують будувати новий міст, владоможці обіцяють, гарантія на роботи 100 років. Міст будували майже півстоліття тому. Відтоді так він жодного разу і не бачив ремонту. 2 роки тому обвалився лівий бік. Зараз мостом не те, що страшно їхати, ходити боязко. Людям цей міст потрібен, бо б'їзд далеко, а на роботу треба добиратись швидко. Цим мостом користується щонайменше 30 людей в годину. Так їздять автобуси. 23 березня 2017 року було виявлено падіння балки моста. І з цього часу припинено, відповідно до рішення комісії з надзвичайних ситуацій, рух по старому мосту. Тобто рівно 2 роки тому розпочалася робота по проєктуванню і будівництву нового моста. Сьогодні ми знаходимося на завершальній стадії. Ми будемо мати цього року, всередині року, і відкриття цього моста, і забезпечений проїзд, і наступного року повністю уже реконструкцію цієї міжнародної траси. Після великої повені 2008 року міст визнали аварійним. Близько 10 років люди чекали на ремонт. Пані Галина, жителька села Залізьке, ходить тут щодня. Так швидше. Жінка рада, що скоро зможе користуватися новим мостом. На будівництво нового мосту виділено близько 230 мільйонів гривень. Його довжина майже 182 метри, а ширина 8 метрів. Тут буде по одній смузі для руху автотранспорту у кожному напрямку та пішохідні тротуари для людей. До кінця літа міст мають відкрити повністю. Назар Онисько, Андрій Борисов, 5 канал, Львів. Упродовж теми двірця замінували Львівський залізничний вокзал. Днями анонім повідомив, зловмисники встановили міну на залізничному вокзалі. Усіх відвідувачів екстрено евакуювали. На щастя, виклик був фальшивим. Правоохоронці швидко спіймали горе жартівника. 20-річний мешканець Пустомитівського району був на підпитку. Добрі собі жарти. Чоловіку тепер загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Наразі триває досудове розслідування. Нагадаю, це вже другий випадок анонімних повідомлень про замінування вокзалу за місяць. Їздити дорогами Львівщини стане безпечніше. Принаймні так вважають правоохоронці області. Поліція Львівщини повідомила, число смертельних випадків на автошляхах скоротилося майже в 5, якщо порівнювати з минулим роком. Правоохоронці певні, спрацювала інформаційно-безпекова кампанія, навіть без нових покарань для водіїв. У продовження теми аварії – незвична розшукова ДТП. П'яний погонник карети втік з місця події. Коні ж невинні, що в'їхали в суботу на проспекті Свободи у Львові у автомобіль. Зі слів очевидців, фірман був у стані алкогольного сп'яніння та втік з місця ДТП. Екіпаж патрульної поліції розшукав карету на вулиці Шевченка. Очевидці зазняли, як небезпечно маневрував кіньми чоловік, підрізаючи машини і не пропускаючи пішоходів. Фірмана, який відмовився проходити перевірку на стан сп'яніння на місці, доставили до медиків. Ті підтвердили очевидне – каретоїздник був п'яний. Патрульні склали на чоловіка постанову, ну а потім мусили шукати того, хто вміє керувати кіньми, аби доставити тварин та карету до господаря. Ювілей шахового короля сьогодні. Легенді світових шахів виповнюється 50 років. Львів'янину Василю Іванчуку. Український гросмейстер двічі вигравав командний чемпіонат світу. Спочатку у складі збірної Радянського Союзу, а згодом і в складі збірної України. Василь Іванчук – віце-чемпіон світу за версією ФІДЕ 2002 року, чемпіон Європи 2004, чемпіон світу з бліцу 2007 та чемпіон світу із швидких шахів 2016 року. А ще український шаховий король – 4-разовий переможець всесвітніх шахових олімпіад. Свого часу Василь Іванчук понад 20 років входив у десятку найкращих шахістів планети. На думку фахівців, він є одним із геніїв шахів. Дякую, що цей час провели разом із нами. Далі на каналі інформаційний вечір, тож залишайтеся з 5. Побачимось!